годиннику 14:00 ви дивитеся новини на Суспільному Запоріжжя. Розпочинаємо цей випуск лише з нагальної інформації та перевірених новин. Служба безпеки України збирає факти про воєнні злочини Російської Федерації для Гааги. Служба безпеки України розширила канали отримання інформації від громадян про воєнні злочини російських окупантів на території України. І відтепер до чат-боту у телеграм-каналі, власне, чат-боти ви зараз можете бачити на своїх екранах, додалися також і телефонні гарячі лінії, електронна пошта та інші месенджери. Телеграм-канали, які зазначені, ви можете надсилати туди інформацію також по гарячим телефонам, телефонним лініям. Тобто, таким чином можна за допомогою всіх цих чат-ботів, також гарячих ліній, повідомляти про воєнні злочини Російської Федерації проти цивільного населення. А також додавати фото та відеоматеріали з першого джерела з зазначенням дати та місця, а також часу події. Матеріали з відкритих і загальнодоступних джерел, наприклад, засобів масової інформації, соціальних мереж та інших доступних месенджерів Служба безпеки України просить не надсилати. Україна буде використовувати всі ці зібрані та надіслані матеріали в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Я хочу зараз ще раз озвучити та нагадати, а також аби продемонструвати на екрані номери телефонів, які працюють, тобто гарячі лінії, які працюють цілодобово, куди можна дзвонити та звертатися. Ще раз, номер щодо Київстару 03-8-068-128-92-29. Номер від мережі Vodafone +3 8 0 66 682 99 37. Номер від мережі LifeCell +3 8 0 63 0 66 59 37. Від сьогодні розпочинається евакуація із інших населених пунктів Запорізької області, окрім тих, що відбувалося вчора, зокрема з Енергодару, і про те, що домовляються сьогодні за Маріуполь. Про це все повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Ми розпочинаємо часткову евакуацію, організовану, в принципі, вона вже трошки йде, від з таких населених пунктів, як Оріхів, Гуляй Поле, Комишуваха і Степногірськ. Часткова мобілізація буде полягати в тому, що ми опрацюємо ті категорії населення, які треба вивести до Запоріжжя, щоб в разі ведення бойових дій місцеве населення, наші земляки, цивільне населення не зазнали ушкоджень. Також Олександр Старух закликає жителів Запоріжжя, також жителів області за змогою та хто може і хто хоче долучитися та допомогти військовослужбовцям і нашій армії. Зокрема, потрібно транспортні засоби, автівки, аби допомогти і надати їх для оборони міста Запоріжжя. Є така проблема, велика проблема, тому що транспорт швидко виходить зі строю. Я закликаю всіх запоріжців, які мають там навіть старенькі автомобілі, розглянути можливість і надати їх на потреби армії. Тому що транспортне забезпечення, мобільність – це запорука ефективної оборонної боротьби. 17 тонн гуманітарної допомоги доправили до Запоріжжя з Німеччини та Польщі вчора, 9 березня. Зокрема, це медичне обладнання, ліки, дитяче харчування та одяг. Про це Суспільному повідомив віце-президент спілки вірмен Запорізької області Рудольф Акопян. За його словами, гуманітарну допомогу надав німецький благодійний фонд, а також лікарні Німеччини та Польщі. Запоріжанка Світлана Грабовенко каже, її хрещениця Марія, яка зараз живе у Німеччині, побачила пост про допомогу від Запорізького воєнного шпиталю. Все почалось з того, що госпіталь виставив просьбу. Все почалось з того, що госпіталь звернувся із проханням про допомогу. Це прохання побачила моя хрещениця Марія, яка мешкає в Німеччині та працює там лікаркою. І ми почали збирати допомогу. Ні обладнання, нічого немає в шпиталі. Також дуже вдячна хлопцям. Запорізьким айтішникам, які зібрали кошти на скляний стіл для рентген-апарату «Дуга». Віце-президент спілки вірмен Запорізької області Рудольф Акопян
Ян каже, німецькі та польські клініки, а також благодійний фонд зібрали речей та обладнання для Запоріжжя на суму в 1 700 000 євро. Ряд больниц, которые там в Германии помогли с доставкой, ну, с передачей оборудования. Ряд лікарень, які в Німеччині допомогли з передачею обладнання дороговартісного. Це Асклепшен клінік Укрмарк. Її головний лікар переймався передачею апаратів штучної вентиляції легень. Передали рентген-апарат Дуга, він дуже рідкісний, та передали дуже багато операційних наборів. Також серед гуманітарного вантажу є дитяче харчування, одяг, ковдри та каремати для військових. Медичні препарати, які будуть розподілені між запорізькими лікарнями, каже Рудольф Акопян. Передали вже в воєнний госпіталь. Дали вже у військовий шпиталь. Це більша частина медичного обладнання. Медичні препарати сьогодні розподіляються по лікарнях 5, 6, 9. Також на потреби територіальної оборони багато чого було передано. Речі першої необхідності, засоби гігієни та одяг будуть у найближчий час надані також і переселенцям, які приїхали до Запоріжжя через обстріли російських окупантів з інших регіонів України. Новини на Суспільному, Запоріжжя. На острові Хортиця у Запоріжжі місцеві жителі об'єдналися всі разом, аби допомагати військовослужбовцям обороняти нашу державу, обороняти Запорізьку область та Запоріжжя, зокрема. Виготовляють всі разом протитанкові сталеві їжаки. Як це відбувається, дізнавалися журналісти Суспільного. Це був страшний день, коли ми дізналися, що в нас війна. На нас напали наші брати, як вони завжди говорили. І 25 лютого у соцмережах з місцевими мешканцями організувалися. Вирішили, якщо чимось можемо допомогти, і маємо це зробити. Ми зобов'язані їм допомагати, бо я вважаю, що коли ми разом, ми непереможні. Зараз їжі крутимо. Протипіхотні, потім таку техніки. Хлопці варять, ріжуть, ми крутимо. Я працюю агрономом, тому я мене застала в Дніпропетровській області, якраз в воїнській часті було ПВО. Туди прилетіло 3 ракети одразу. Це було 4 кілометри, ми не доїхали до її. А куди мені тікати? Я тут народилася, я не хочу нікуди тікати. Я хочу залишитися в своїй країні, в своїй домівці. Я не знаю, що мене там чекає. Я хочу залишитися тут, на своїй країні, зі своїми дітьми, щоб діти мої далі продовжили навчатися. Запоріжжя готова зустріти окупантів. Запоріжжя готове зустріти окупантів. Запоріжжя – це козацтво. Ми їх просто не пропустимо. Хлопцям та дівчатам, які знаходяться на передовій, ми як можемо завжди будемо допомагати, підтримувати їх. Нехай вірять в те, що ми просто так Запоріжжя не віддамо. Тож, такими були події на цьому. І наступний випуск новин на Суспільному Запоріжжя, а також в рамках спецвипуску програми «Сьогодні головне» дивіться вже о 16:00. Стежте за подіями та інформацією безпосередньо на Суспільному мовнику, на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя, також на офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя. Перевіряйте лише, беріть, використовуйте лише перевірену інформацію, довіряйте перевіреним джерелам інформації. Бережіть себе та своїх рідних та віримо в Збройні Сили України.